Ми побачили дуже цікаву публікацію, яка, в принципі, робота німецького Бундестагу, ідея для Верховної Ради, я думаю, вона тут була роздана, цікава публікація. І ми подивилися, що для нас є деякі моменти дуже важливі для того, щоб перейняти досвід, подивитися, як це працює в німецькому Бундестазі. Більше того, ми спочатку націлювалися і націлюємося сьогодні на дещо інший компонент роботи Бундестагу, чи членів Бундестагу. Ми хотіли би в рамках нашого проєкту «Модельний округ», програма «Іосейдрада» моделює інноваційні, традиційні форми комунікації народних депутатів України з виборцями в окрузі. І ми насправді зробимо можливий обмін на рівні народних депутатів і помічників. Не всіх, але частини з наших модельних депутатів. І попробуємо попрацювати, власне, в окрузі, не в Бундестазі, не в Берліні. Ми хотіли поїхати, звичайно, німецький виборчий округ. І встигнути ще до виборів, подивитися в режимі безпосередньої роботи, комунікації, як це працює. Але посилаючись на ось цю публікацію, ми сьогодні з великим задоволенням пропонуємо нам розмову, дискусію щодо повноважень німецьких депутатів щодо контролю за федеральним урядом. І мені ми останнім часом чуємо дуже багато критики з боку Верховної Ради України з приводу публікації, з приводу якості, кольору, якості паперу. Ми вирішили, що на цей раз ми будемо користуватися QR-кодом. Це ми дуже швидко реагуємо на зауваження парламенту, хоча ми ніколи публічних коштів державних бюджетних не використовували в нашій діяльності, але навіть тут ми хочемо бути зразком. Ось на програмках є QR-код, де ви побачите ті напрацювання, котрі вже є публікації і для сьогоднішнього заходу, наші публікації програми Рада з приводу контрольної функції комітетів, з приводу наших інформаційних матеріалів, експертних матеріалів щодо звітності уряду в парламенті. Прошу, я буквально за 3 хвилини завантажив собі оцей QR-рідер, і все мене гарно, такі іконки висвітились, можна читати. Всі матеріали є. Будемо працювати по-новому. І цей сьогоднішній круглий стіл ми частково тематично теж приурочили процесу реформи парламенту. Сьогодні теж несподівано для нас, але о 4-й годині ми будемо мати засідання робочої групи по реформі парламенту. І змушені частина з нас піде туди, але Оксана Сироїд, заступниця голови Верховної Ради України, є одним з найбільш активних учасників процесу реформи парламенту. І з точки зору її досвіду, її експертизи, її розуміння і розуміння оцих сьогодні нагальних потреб Верховної Ради, ми просили Оксану Сироїд зробити вступну ремарку для нашої сьогоднішньої дискусії, позначити фарватер потреб парламенту і українського суспільства. Передусім я хочу подякувати таким багаторічним партнерам і уряду України, і парламенту України, які докладають дуже багато зусиль для того, щоб ми навчилися, для того, щоб ми отримали нову інформацію. І просто відкривають двері, якими хтось хоче, може скористатися. Я маю на увазі і програму USAID, і допомогу фонду Кондора Данненаура, і беззастережно фонду «Східна Європа», який у співпраці з програмою USAID вже багато років власне в парламенті впроваджують ті програми, які мають на меті просвітництво передовсім, а також покращення певних інструментаріїв. Ми маємо багато задумів, і я сподіваюся, що вікно можливостей для цих задумів якраз не буде закриватися, а буде відкриватися, тому що це обумовлено вимогами суспільства. Ми бачимо, що люди дедалі більше стають вимогливими стосовно того, що роблять парламентарі, стосовно того, наскільки вони відкриті, як вони виглядають, чим вони займаються, на що вони тратять свої кошти. І я вважаю, що це є велика допомога для нас, для всіх тих, хто хоче зробити діяльність парламенту кращою, якіснішою, прозорішою. Те, що стосується контрольної функції, насправді це є
критична функція, і все решта є похідне. Так? Всі решта функції парламентські, вони є похідні від функції контролю. До мене особисто це розуміння прийшло, звичайно, і від перебування вже безпосередньо на цій посаді, але я думаю, як би це не звучало сумно, але завдяки війні. Війна просто оголила всі дефіцити і неспроможності адекватно реагувати на ті виклики. От воно, поки не було війни, та, поки не було загрози, воно якось собі було. Та, воно якось ті гроші витрачалися, якось вони тратилися, щось десь відбувалося, якісь речі були закриті і за замовченням вважалося, що це нормально, що вони є закриті. Але війна показала, що ні, ми мусимо по-іншому ставитися до того, що таке уряд, як він працює, як він витрачає кошти. І якщо би говорити про сьогоднішні найбільші українські виклики, саме в царині контролю, парламентського контролю, то я би казала про, звичайно, передовсім за контроль за тим, як уряд збирає кошти. На жаль, український парламент досі перебуває у стані, я би сказала, неспроможності проконтролювати, як уряд збирає кошти. Тому що, до прикладу, якщо парламент за 3 дні до Нового року ухвалює зміни до податкового кодексу, яким змінює ставки податків, це означає, що парламент не те, що не контролює уряду, так? Він фактично стає частиною змови з урядом. В тому сенсі, що він не захищає своїх громадян від непередбаченої зміни податкового законодавства, а він навпаки ставить своїх громадян під ризик от такої зміни законодавства. Тому що відповідно до самого податкового кодексу українського ставки податків не можуть змінюватися пізніше, ніж за півроку. І саме парламент мав би захистити українського платника податків від такого втручання уряду, але цього не відбувається. Друга, звичайно, це є спроможність контролювати, як уряд витрачає кошти, які він зібрав. І знову ж таки, ми бачимо ту ситуацію, як готується бюджет країни, так, на кожен рік, як він обговорюється, ми бачимо неспроможність уряду показати. Але чому ця неспроможність уряду показати? Тому що парламент не вимагає показати, на що будуть забезпечені ті кошти. До прикладу, перебуваючи у війні, Україна вимушена, і це обґрунтовано, величезну кількість грошей алокувати на те, щоб вони йшли на сектор безпеки і оборони. Але вже 3-й рік ми не можемо дізнатися, на що саме йдуть ті кошти, тому що оборонний бюджет, відповідно, бо так усталено, так було завжди. Так? Він складається із 20 ексельних лінійок, так, в екселі. І не можна за цими 20 лінійками визначити, куди ж пішли ті, чи підуть ті гроші. Якщо ми подивимося, наприклад, на оборонний бюджет Сполучених Штатів, це 160 сторінок, це не 20 лінійок. І, наскільки мені відомо, в Німеччині ситуація є схожою, коли є дуже детальний бюджет в принципі, і, зокрема, бюджет оборонний. І в зв'язку, продовжуючи цю тему контролю за тим, за те, що стосується сфери безпеки і оборони, це беззастережно те, що ми називаємо цивільний контроль у сфері безпеки і оборони. Вже, знову ж таки, мені здається, що війна мала би навчити нас всіх, що не маючи ефективної функції цивільного контролю, ми будемо приречені на неефективне управління в сфері безпеки і оборони. І коли ми кажемо про цивільний контроль за сектором безпеки і оборони, то треба розуміти, що парламент повинен мати можливість реально, не декларовано, а реально контролювати усіх тих, хто приймає рішення у секторі безпеки і оборони. Тобто це починаючи від командира там, підрозділу, фактично, та, і закінчуючи президентом України. Тому що президент України, коли це є, до речі, велика наша омана, яка є насправді дуже небезпечною, коли кажуть, що нам не треба в парламенті мати цивільний контроль за сектором безпеки і оборони, тому що в нас цей контроль здійснює президент. Президент є не суб'єктом, а об'єктом цивільного
контролю, тому що він є верховним головнокомандувачем, він приймає управлінські рішення в секторі безпеки і оборони, а отже повинен бути підпорядкований так само цивільному контролю з боку парламенту для того, щоб гарантувати ефективність. Ми бачимо це на кількох дуже таких, на жаль, прикрих, сумних сторінках нашої вже історії сучасної. Тобто це за наслідками двох страшних битв. Це битв під Іловайськими, битв під Дебальцевими, коли парламент вже впродовж тривалого часу взагалі не може з'ясувати, що ж було причиною таких страшних битв. Так? Тобто хто віддавав команди, як приймалися рішення. І це є проявом цього дефіциту неспроможності контролювати сектор безпеки і оборони. Парламент цього не може робити. Ця неспроможність є страшною, тому що і стосовно грошей, і стосовно сектору безпеки і оборони. Тому що депутатів насправді люди обирають, це ж є представники народу, так? А для чого народу, в принципі, обирати той парламент? Ну, коли люди кажуть приймати закони, а на основі чого? Для чого ці закони приймати? Та ж ті закони приймаються так само, тільки заради фактично одної речі, щоб уряд ефективно збирав і витрачав людські кошти. Це є головна місія парламенту – контролювати, як уряд збирає і витрачає людські кошти. І поки ми не навчимося цього робити, наша, скажімо так, наше функціонування буде сумнівно виправданим. Розумієте? Парламент мусить утвердити себе в тому, що він має виконувати ці функції. І якщо ви розумієте, це вже більше до вам для роздумів і для нашого німецького колеги, власне, що є причиною такого дефіциту? А причиною є багаторічна політична корупція, так, яка фактично стала такою своєрідною круговою порукою. Тобто відсутність якісних політичних партій, ідеологічних політичних партій. Ми маємо замість них проекти, які створюються під вибори, куди вливають гроші ті великі дядьки, яких ми називаємо олігархами. Так, ті ж самі олігархи використовують свої власні медіа для того, щоб розкрутити перед виборами той чи інший проект. Той проект приходить до парламенту для чого? Знову ж таки, для того, щоб відстоювати інтереси комерційні тих самих дядьків. Вони отримують доступ до уряду через формування уряду у парламенті. В результаті, отримавши доступ до уряду, отримують доступ до бюджету, тобто до бюджетних коштів, до природних ресурсів, до державних закупівель, відтворюються і виходять на наступне коло. І для того, щоб розірвати це таке порочне коло, нам треба розуміти, що нам не достатньо просто говорити, які мають бути функції парламенту контрольні. Так? Але насправді ми повинні дивитися глибше, ми повинні дивитися, як сформувати той парламент, який буде хотіти виконувати свою контрольну функцію. А тут ми повинні говорити вже, добре, що ми отримали зараз фінансування політичних партій, тому що це дає шанс стати незалежними від олігархів. Друге, це беззастережно має бути нова виборча система. Так, ми повинні прийти до виборчої системи за відкритими списками, пропорційної системи з відкритими списками. Третє, ми повинні виходити на інше сприйняття політичних партій, тобто на відповідальність політичних партій. Ми не можемо мати 300 політичних партій. Так? І останнє – це беззастережно незалежність українських медіа. Без оцих, напевно, чотирьох передумов, я не кажу, що це є вичерпний перелік, але це є такі засадничі речі, без яких, на жаль, оця функція, контрольна функція парламенту, вона буде не зреалізована ще тривалий час. Оце такі мої міркування. Я хочу ще раз подякувати всім організаторам за цю нагоду і подякувати всім учасникам. Хочу побажати всім гарної дискусії. Сподіваюся, що вона у вас буде відверта і для вас натхненна. Я би хотіла наголосити на тому, що мені здається дуже важливо в цьому році, а ми тільки з початку цього року, щоб ми більше ще приділяли увагу питанням парламентаризму. І це пов'язано, як ми всі розуміємо, з тим, що громадяни
все менш розуміють, що ж таке демократичні процеси і що таке демократія взагалі. Це стосується і Німеччини, і Сполучених Штатів, інших країн Євросоюзу, як ми думаємо, і України. І на цьому тлі відбувається підміна демократії з популізмом. Тому я думаю, що зараз показово є те, що вийшло видання Берлінським офісом фонду на початку цього року. Це брошура, у якій йдеться про дуже прості речі, пояснення засад представницької парламентської демократії. І нам всім дуже подобається. Це називається «Краща демократія», і там йде пояснення, що це таке демократія. Навіть нашим людям в Німеччині це зараз потрібно, щоб розуміти. Ну, це є дуже, дуже показово. Представницька демократія, вона стала найкращим порядком для Німеччини після Другої світової війни. І тому ми в нашій роботі і тут в Україні, і в багатьох інших країнах світу, ми поширюємо ідеї представницької якраз парламентської демократії. Оксана про це говорила, про необхідність мати справжні політичні партії. І так далі. Демократія існує завдяки участі громадян в житті держави, і така участь відбувається перш за все через політичні партії. І сама через політичні партії громадяни делегують пошук політичних рішень обраним ними депутатам. І останні враховують аргументи громадян у своїй повсякденній роботі з метою ухвалення рішень у парламенті. Ну, таким чином і виникає довіра громадян до політики. Ще одне слово про пряму участь громадян у прийнятті політичних рішень. У Німеччині проведення референдумів на загальнонаціональному рівні заборонено. Напевне, це правильне рішення, як нам здається, адже минулого року ми стали свідками того, як несподівані рішення були ухвалені громадянами під час референдумів у Нідерландах і Великобританії. Подібне відбувається туди, коли люди намагаються голосувати з питань, у яких вони не орієнтуються, або щодо яких вони погано поінформовані популістами, різними популістами. Тут я хотіла б ще раз підкреслити, що одним із важливих завдань політичних партій є донесення політики до громадян так, щоб вони добре розуміли її. Ну, і ще в кінці хотіла б сказати, що представництво фонду Аденауера в Україні і в поточному році буде приділяти велику увагу питанням парламентаризму. Да, представницька парламентська демократія. Бажаю вам всім плідної дискусії.